У Києві продовжується акція протесту чорнобильців. Минула ніч пройшла без ексцесів. Міліція протоколів не складала, проте заборонила встановити у таборі голодувальників державний прапор. Чорнобильці обіцяють оголосити сухе голодування. Вже від завтра мітингувальники зізнаються, можливо, хоч так привернуть до себе увагу уряду. І ми об'являємо суху голодовку. Може бути суха голодовка, обратіть увагу правительства на цих чорнобильців. В 86-му році ми захистили планету Земля від ядерної катастрофи, техногенної, мирного атома. А хто тепер захистить нас? Сьогодні до акції доєдналися ще два мітингувальники – люди із Білої церкви. У перший день голодування Володимир почуває себе добре. Вирішив долучитися до колег, коли не отримав пенсії. Першого числа посмотрел счет, который у меня лежит. Пенсионный. Я оказался на сегодня. Да. Пенсионному фонду должен. Уже не они мне должны. Я сегодня должен. 450 гривен в минусах. Вот это моя сегодня уже пенсия. Как ліквідатор, інвалід війни. Чорнобильці скаржаться, мітингують у жахливих умовах. Кілька днів тому відправили 8 голодувальників, аби не ризикувати їхнім здоров'ям. Ще одного доправили до лікарні з гіпертонічним кризом. Мені важко розповідати, як мені важко. Я кажу, если хотите знать, как, приходьте, проведите с нами ніч. Несколько куч. Спим на листьях. С собаками спим, сказав же, все. Сьогодні кілька чорнобильців звернулися за медичною допомогою. Лікарі кажуть, дається в знаки знесилення організму. Пару чоловік підійшло, щоб поміряти давлення, воно було немножечко повищене. В принципі, це сказується те, що вони голодають, що все-таки нервне потрясіння, стрес, ціла ситуація немножечко. Ну, зараз у мужчини значительно було повищене давлення. Через кілька днів лікарі не виключають у мітингувальників обмороження. Самі чорнобильці зізнаються, в екстремальних умовах жити більше не можуть. Сухе голодування, сподівається, таки має привернути увагу влади. Правоохоронці тим часом чергують разом із чорнобильцями. Мітингувальники намагалися встановити в себе державний прапор. Міліціонери не дозволили. За їхніми словами, це суперечить забороні суду про проведення мітингів поблизу Кабміну. Тим часом у Донецьку чорнобильцям поставили ультиматум. До 10-ї години 9 грудня ті мають добровільно припинити будь-які мітинги та прибрати намети біля обласного пенсійного фонду. Так вирішив окружний адміністративний суд і зобов'язав Державну виконавчу службу виконати його. Однак самі чорнобильці вважають це рішення незаконним, кажуть, стоятимуть до останнього.